хочеш припаркуватися, плати. Для того, аби розвантажити місто від скупчення транспорту, зокрема центральні вулиці, де зазвичай водії вимушені паркувати автомобілі вздовж проїжджої частини, Рівненська міська рада ухвалила рішення утворити платні парковки. Адже, як розповідає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, велике скупчення автомобілів призвело до чималих проблем на ділянках дорожнього руху. Відбулося пошкодження асфальтного покриття, було хаотичне паркування і був відсутній фактично план організації дорожнього руху, що не дозволяло належним чином передбачити всі потреби містян, а це є і люди з інвалідністю, відповідно, які приїжджали, звертались до нас в тому числі, що просимо передбачити місця для паркування. Попередньо, за рішенням проекту, платні парковки будуть працювати на декількох центральних вулицях міста, оскільки саме вони, за словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслана Гудима, найбільш завантажені ділянки Рівного. Кожна парковка налічуватиме місце для близько 50 автомобілів. Контролюватиме порядок на цих ділянках муніципальна варта. Планується на вулиці Пересопницькій та на вулиці Шевченка. Ті, що в нас виходять до базару, дані вулиці, це центральна частина. Ми, власне, розуміємо, що люди сюди стікаються приватним транспортом, тим самим створюючи значні перешкоди для інших мешканців, для громадського транспорту. Рівняни радо підтримують таку ініціативу. Кажуть, поява платних стоянок допоможе звільнити місто від великого накопичення автомобілів, а також з'являться місця для паркування транспортних засобів людей із інвалідністю. Чудово, тому що вже багато машин не мали поставитися. Не буде стільки вже машин, може десь будуть ховатися подальше, а то неможливо навіть пройти, не тільки проїхати. Я думаю, що якщо будуть платні стоянки, це все-таки дасть можливість зробити додаткову кількість безкоштовних саме паркувальних місць для людей з інвалідністю. І все-таки, якщо людина поставила машину, заплатила, то, я думаю, будуть відсліджуватися. Однак повністю реалізувати проект, за словами Артема Ганущака, можна буде лише після ухвалення позитивного рішення конкурсної комісії. Саме вона затвердить проект міської ради по створенню платних парковок, а також обере спонсора, який профінансує облаштування стоянок. Ми хочемо залучити приватних інвесторів, щоб вони на прозорому відкритому конкурсі прийняли участь і здійснили за свої власні кошти облаштування цих ділянок, щоб ми не витрачали наші бюджетні кошти. Після цього там буде організоване платне паркування. Попередній збір членів комісії заплановано на початок вересня, і після опублікування її результату у місті запрацюють платні парковки. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.